робота з консервації зруйнованої під час ракетного обстрілу частини будинку по вулиці Незалежної України, 67, завершено. Щоб звести дерев'яний каркас та накрити його плівкою, знадобилось близько 2 тижнів. Загалом під час робіт комунальники використали майже 3000 квадратних метрів плівки і близько 20 кубометрів деревини. Конструкція буде захищати напівзруйнований будинок від опадів та додаткових руйнацій. Паралельно з цим Науково-дослідний інститут будівельних конструкцій вже розпочав експертизу споруди, за висновками якої має стартувати відновлення будинку. Роботи по цьому будинку наразі завершені у межах компетенції підприємства «Запоріжремсервіс». Незважаючи на складність і небезпечність робіт, вдалося робочим навіть з випередженням плану виконати усе заплановане. Триває ліквідація наслідків ракетного обстрілу, який стався у жовтні на перехресті вулиці Якова-Новицького та Незалежної України. Так само будинок, де немає одного під'їзду.